2020. Цього року ми в черговий раз обиратимемо представників влади в місті, тобто міського голову і депутатів міської ради. Кожен ваш голос важливий, тож щоб свій вибір ви зробили не спонтанно, а свідомо, виважено і відповідально, ми створили цикл програм «Вибори-2020». Разом з громадською організацією «Центр журналістики та соціальних досліджень» телекомпанія «Сміла ТВ» провела соціологічне опитування серед смілян. Тож про подробиці ми дізнаємось від представника цієї організації Олександра Ткаченка. Будь ласка, вам слово. З 1 по 7 липня ми проводили замір електоральних настроїв жителів міста. Якраз за буквально 2 тижні до прийняття виборчого кодексу і, в принципі, до старту виборчої кампанії, як такової. От було цікаво, на яких стартових позиціях взагалі знаходиться місто, які у людей вподобання, які негативні ставлення до якихось персон безпосередньо чи політичних сил. Опитування проводилося абсолютно незалежно, незаангажовано, власними силами, при допомозі волонтерів та журналістів. Виборка складала 1042 персони, при похибців 3%. У нас були і загальні питання, і конкретно по прізвищам. Ми починали з того, що чи задоволені люди загальною ситуацією в місті. І 100% опитаних незадоволені в місті 81,6% людей. Тобто незадоволені взагалі ситуацією в місті. Роботою безпосередньо міського голови, ну це вважаєте роботою міськвиконкому як такого, незадоволено 81,5% людей. Тобто це, в принципі, як незадоволені ситуацією в місті загальною, ті самі люди незадоволені. От це дуже багато. З приводу питання, чи бачать вони якісь реальні зміни в місті за останні 5 років, тобто ми не акцентували питання реальні зміни в економіці, реальні зміни там, а просто от людина виходить на вулиці, чи бачить вона якісь реальні зміни в своєму житті за 5 років від останніх чергових виборів, коли прийшла нова влада, то взагалі не бачать жодних змін 69,2% виборців. Взагалі не бачать. Бачать тільки 3,2%. Тільки 3,2% кажуть, що так, от я бачу, що зміни в місті відбулися. Ми ж знаємо, да, що дуже багато різноманітних думок, інформації, новин йдуть різноманітними каналами комунікації. Один із них – це Facebook. І було цікаво, наскільки адекватно там люди оцінюють інформацію, наскільки вони слідкують за новинами. Чи взагалі цим джерелом інформації користуються. І так, із 100% респондентів, тільки 53,8% слідкують за новинами в Facebook. 30% взагалі не слідкують за новинами. І лише 15,5% періодично заходять в Facebook. Тобто, в принципі, 50 на 50. Тобто, 50% респондентів, в принципі, постійно сидять, слідкують, дивляться, що відбувається. Але те, що вони слідкують, це не значить, що вони довіряють. Довіряє інформації в Facebook лише 18,9% із 100% респондентів. Періодично, ну, тобто, може швидше довіряють, чи не довіряють, 18,3%. Тобто, на загал, близько 37%, ну, можуть, в принципі, довірити ті інформації, яку вони прочитають в мережі. Тобто, а 50%, більше 50% не довіряють, тому що вони читають в мережі. Тобто, це потрібно враховувати вже майбутнім кандидатам, які будуть доносити свої позиції. Це взагалі треба враховувати всім людям, які от кажуть, а там Фейсбук написано, а там це, ну, тобто, не все так. Або я от напишу в Фейсбук і всі дізнаються. Ні, так не буває. Тобто, лише 36% можуть зреагувати так, як би хотілося тому, хто це все напише. Тобто, зрозуміло, соціологічне опитування, що загальною роботою місцевих органів влади люди не задоволені. А якщо брати конкретно по депутатському корпусу, ми вже проговорили про міського голову і загальну картину, тепер по депутатському. Так, да, по депутатському корпусу також доволі цікава картина. Вона заключається в тому, що на питання, чи задоволені ви роботою міської ради, своє невдоволення сказали 96,1% людей. Тобто, ну, можна сказати, що практично всі респонденти
незадоволені роботою нашої міської задоволених ради. Задоволених одиниць. Так, да, взагалі. Тобто, ну, задоволених 0,9%. І люди, тобто, вони... Ну, вони ж бачать, що відбувається в місті. І, до речі, я вам ще хочу сказати, що це опитування проводилося до того моменту, коли став ще колапс з водою, коли там якісь нові були вже призначення, і чи законні вони, чи незаконні, людям також не зрозуміло. Тобто, видно, що якісь відбуваються скандали, тобто, видно, що щось відбувається, депутати щось... Збирається, не збирається, 16 разів вже сесія там не збирається, да, і люди просто на це дуже сильно реагують. Вони обирають, хто правий, хто винуватий, да, вони загалом оцінюють просто, ситуацію. Да, вони загалом оцінюють ситуацію, вони от просто от 96% незадоволені роботою Смілянської міської ради. Мало того, 85,1% не знають свого депутата на окрузі. Тобто люди навіть не здогадують, ну тільки 12,2% знають, хто депутат, і 2,7% здогадуються, хто у них депутат. Тобто 85,1% не знають свого депутата. Тобто у нас депутати не працюють з людьми на окрузі. Да, тобто нема такого, що це знає, це депутат мій, він живе коло мене, там, чи в нього приймання. Скільки тут зустрічей він проводив, да, він звітувався. Проводить, він, до речі, з приводу звітів депутатів це також дуже велике питання. Ну і ще з такого дуже важливого для панів депутатів, я вже так підозрюю майбутніх кандидатів, знову ж в депутати, що їх роботою на окрузі всього задоволено 3% населення міста. Це ну, і серед тих, що знають свого депутата, і через тих, що не знають? Питання полягало як в тому. Перше питання. Чи знаєте ви свого депутата? Якщо знаєте, то чи задоволені ви його роботою? Тобто 3% лише задоволені роботою депутата. Все. Більше, тобто немає людей, які були б там... Швидше задоволені, вони просто всі на 91,7% не задоволені роботою депутата як такого. Тобто люди не бачать, навіщо вони вибирали перед цим свого представника. Да, люди не розуміють, навіщо він там пробув 5 років. Тобто взагалі не зрозуміло. Який результат показало соціологічне опитування щодо політичних сил та конкретні персоналі кандидатів на посаду міського голови, якби вибори відбувалися нині? Якщо говорити безпосередньо про політичні партії, я не бачу сенсу розповідати про аутсайдерів, цікаво лише про лідерів. У нас в лідерах «Слуга народу» з рейтингом 22%, «Опозиційна платформа за життя», у якої 14,1%, «Європейська солідарність» набрала 10% і «Батьківщина» Юлії Тимошенко 7,6%. Але взагалі цікаво хоча б перелік, які ще партії були в опитуванні. Ми в опитуванні питали і за партію «Черкащани», і за «Голос», і навіть за практично неіснуючий «Укроп». Також були в рейтингу «Сила і честь», партія «Шарія». Тобто у нас було багато партій, там у них є свої певні відсотки, але от, дуже маленькі. Да, але вони менші, ніж ті, що я вам назвав, тому я не бачу сенсу про них говорити. Ну і давайте найцікавіше тоді по персоналіям на посаду міського голови. По персоналіям, да, по персоналіям ми, дивіться, було там декілька питань, але два основних запитання було. Хто з можливих кандидатів на посаду міського голови імпонує вам найбільше? І за кого з кандидатів на посаду міського голови не проголосували б за жодних обставин. Так от, за тих, хто готовий проголосувати за Вадима Решетняка, це 36,9%. Це безперечний лідер. Великий відрив. Да, у нього дуже великий відрив, тому що другий номер в рейтингу – це Олексій Давиденко, у якого всього 6,7%. Тобто на 30% Решетняк випереджає найближчого переслідувача. Потім трійку лідерів замикає пан Цепко, у нього 5,7%, за ним іде Сергій Ананко, у нього 5,3%, і замикає п'ятірку лідерів пан Колєснік Андрій, у якого 5,1% симпатії виборців. Знову ж таки, давайте просто назвемо прізвища, хто був ще в цьому списку, ті, які набрали мінімум відсотків. В цьому списку були Євген Саража,
Микола Стуженко, Іван Далібожак, Михайло Коваленко, Роман Хоменко, Віктор Федоренко, Наталія Дяченко, Олег Трушкевич. Ну і люди не визначилися, це або в них є свій варіант, це 24,7%. Ще й великий відсоток людей, які зовсім ще не визначили. Ну дивіться, насправді ми говоримо тільки про стартові позиції, це навіть ще не починалася жодна ніяка кампанія. Це, грубо говоря, ми підходимо до межі. І от на даному етапі от цікаво, з яким багажом люди підходять до межі. Тобто соціологія не прогнозує. Ну про це ми поговоримо в кінці. Давайте так, більше вже зупинимось на результатах. Все ж таки цікаво, за кого б за жодних обставин не проголосували Сміляни. А от на даному етапі за жодних обставин не проголосували б за Олексія Цибка 39% респондентів. А за Віктора Федоренка не проголосували б 29,4%. Тобто ці два пана набирають більше 60% негативу на даному етапі. Ну це сказується ж знову ж таки на поганій роботі міської ради. От, тому такий негатив. Тобто, якщо вони, грубо кажучи, зможуть змінити ситуацію в кращу сторону, то цей негатив буде зменшуватися. Це ж логічно абсолютно. Але на даному етапі вони антилідери. От. Ну і знову ж таки, хочу наголосити на тому, що соціологія – це не прогноз. Соціологія – це така фотографія того, ситуації, грубо кажучи, на вчора. Тобто це те, з чим люди підходять до передвиборчої межі. Тобто, якщо навіть от вони захочуть, навіщо нужна соціологія? Ви ж не їдете на машині заплющеними очима. Тобто ви повинні бачити, що відбувається. От соціологія дає відповіді на те, що у людей відбувається взагалі навколо них. Тому що багато хто думає, що він там суперовий керівник, що він там класний управлінець, що вони роблять це правильно, що звітуючи по Ютубу там, чи по газеті, вони там розказують про те, як вони будують світле майбутнє, вони вириваються вперед. Насправді ж... Соціологія показує реально, як люди це бачать. Як люди, як у людей формується думка. Так, звісно, це так називаємо фідбек. Тобто, ми бачимо їхнє так ставлення до того, що відбувається в керівництві. І чітко видно, що дії приводять до якихось негативів або до якихось позитивів. От, і це ж знову соціологія проводилася ще до того, як стали проблеми з водою. Тобто, якби це все опитування ще проводилося в момент нестачі води на тому самому районі Богдана, тобто, було б ще більше якісь негативні позначки для діючої влади. От, і наоборот, були б більше показників, плюсів для тих, хто стоїть в опозиції. От, тому соціологія дуже важлива в плані того, що їм треба поправити, щоб в майбутньому... Це учасникам перегонів. Учасникам, звичайно, можливим учасникам перегонів, що їм треба десь змінити, щоб поправити свою ситуацію. Як взагалі реагували люди, яких опитували ваші волонтери? Наскільки йшли на контакт? Ну, насправді, люди дуже контактні, негативу мало. Тобто, негатив був, у нас там були цікаві питання з приводу проблематики міста, тобто, що вони, які вони бачать проблеми в місті. Які першочергово повинен вирішити майбутній обранець. Першочерговість проблем. І от, тобто, от тоді вже у людей була вже така бурхлива фантазія з приводу того, що, куди повинен піти міський голова, які проблеми він повинен вирішити. От тоді вже, звичайно, хоча б основні людей... меседжі можна озвучити? Да, основні меседжі у нас декілька. Це дороги, це перший меседж. Другий меседж – це у нас ЖКГ. І третій меседж – це у нас медицина. Ну, медицина у нас виникла, тому що вона стоїть на повістці дня уже другий місяць. Тому вона виникла. Тобто у нас до цього було питання все-таки з
вивозом сміття, з прибиранням. Тобто, з водопостачанням теж? Ні, ну, от були вони, було водопостачання, ЖКГ і опалення. Да? Тобто у нас були такі три. Зараз літо, опалення наче як відійшло на другий, третій план. І два місяці засоби масової інформації все ж таки транслювали все, що відбувається з медиками, з сесії. Тому на повістку дня підійшла вода, підійшли дороги, ЖКХ і лікарні. Тобто у нас тепло відійшло на другий план. Але ж, знову ж таки, це ж у нас не останнє соціологічне опитування. Ми будемо проводити їх ще декілька, і ми будемо більш деталізувати наші питання, ми будемо більш детально складати рейтинги. Тут справа в чому? Тобто це стартовий рейтинг. Тобто ми будемо на нього потім рівнятися, коли ми будемо проводити наступні заміри. Ми будемо дивитися, наскільки відповідно до того, що ми зробили зараз, наскільки піднімається чи опускається рейтинг тієї чи іншої особи. Тобто кандидата в депутати, чи в кандидата на посаду міського голови, там, чи партії. Тобто ми будемо бачити динаміку. Це, грубо кажучи, відправна точка. Наразі дякую вам за цю інформацію, за проведену роботу, скажімо так. І гадаю, що ця інформація буде корисна як учасникам майбутніх перегонів, так і самим смілянам, щоб потім не було неочікуваного результату, тобто ви вже розумієте, на яких стартових позиціях знаходиться ваша громадська думка. Дякую вам за те, що ви подивилися цю програму. Будьте уважними і пам'ятайте, ваш голос на цих виборах важливий. Тож дивіться, спостерігайте і робіть свій майбутній вибір виважено.